На деокупованих територіях Київської, Харківської, Чернігівської, Сумської та Житомирської областей розпочали відновлення інфраструктури. Про це каже заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Вже відновили майже 2000 житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Крім того, рятувальники розмінували 370 із понад 1000 звільнених за травень міст і селищ. Автомобільне сполучення відкрили у понад 700 населених пунктах. Понад 260 тисяч споживачів Київщини знову із світлом. Медичні заклади працюють на 26% деокупованих територій. Продовольчі магазини працюють у понад 600 населених пунктах. У майже 300 населених пунктах відновили роботу банки. Газопостачання відновлено 326 споживачам Харкова. Проведено відновлювання роботи наслідків ворожих обстрілів газорозподільчих мереж в місті Дергачі, селі Вільхівка, селище Золочів та селі Велика Бабка. 6430 мешканців селища Золочів знову мають в своїх домівках світло. Вчора було відкрито рух для всіх видів транспорту на автошляху Київ-Дніпро. Тепер рух дорогою за маршрутом Дніпро-Київ стає значно швидшим, а трафік вантажного транспорту відбувається поза межами населених пунктів. На Чернігівщині відновили пасажирський рух між Черніговом та Славутичем. Житомирщина відновлює зруйновану інфраструктуру. На території Малинської та Овруцької територіальних громад проводиться очищення від вибухонебезпечних предметів. В селищі Народичі ведуться роботи з будівництва тимчасової переправи. В Україні розроблено план відновлення зруйнованих шкіл до 1 вересня. По всій країні пошкоджено близько 20% шкіл та садочків.